Об'єкти генерації і передачі електроенергії – основні цілі, по яких Росія завдаватиме ударів узимку. Про це свідчать дані розвідки. Хоча спрогнозувати масштаб майбутніх атак на енергосистему складно, усі ключові об'єкти перебувають під захистом ППО. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський. У якому стані енергосистема зараз? Наскільки вдалим був старт опалювального сезону? Про це поговоримо з Оленою Лапенко, експерткою проєктів аналітичного центру Dixie Group. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Як ви оцінюєте початок опалювального сезону в цілому по країні? Наскільки вдалим він видався? Ну і чи всі регіони були готовими до старту? За нинішніх умов ми оцінюємо, що старт був дуже вдалий. Як нам звітує уряд, майже 100% готовність до опалювального сезону. Проте тут варто розуміти, що ці відсотки беруться від планів, які були сформовані перед зимою. Тобто це, скоріш за все, якісь планові ремонти, да, і те, що було заплановано, воно зроблено. Проте це не свідчить, що все обладнання знаходиться у відмінному стані. Тобто ми повинні розуміти, що все ж таки ризики якихось аварійних ситуацій, вони існують, навіть за відсутності ракетних обстрілів. Скажіть, будь ласка, ну а то, власне, що з прифронтовими ділянками? Чи зможуть дати собі ради в цьому опалювальному сезоні, наприклад, ну, Херсон, інші населені пункти, які перебувають у безпосередній близькості до лінії зіткнення? Так, ці регіони, вони найбільш проблемні. Вихід ситуації там єдиний – встановлювати резервні джерела живлення, формувати запаси обладнання для ремонтів. Там буде складно не тільки з точки зору того, що будуть більше обстрілів і більше ризик пошкоджень, але й з точки зору того, що ремонти там проводити дуже важко, з огляду на те, що ремонтні бригади іноді не можуть виїхати із-за постійних обстрілів. Тому там дуже важливо формувати оці резерви. Навіть людям, які мешкають там, варто подбати більше про свою енергобезпеку, ніж, наприклад, нам тут в Києві. Якісь генератори, акумулятори, скоріш за все це знадобиться. Пані Олено, згідно з останніми звітами «Нафтогазу», цьогоріч було пробурено рекордну кількість свердловин. Скільки Україні вдалося накопичити газу у сховищах і чи вистачить його для проходження зими? Так, зараз «Нафтогаз» звітує, що 16 мільярдів кубометрів, частина цього газу належить європейським трейдерам. Це трохи більше 2 мільярдів. Проте минулого року нам вистачило 13 або 14 мільярдів, десь такий порядок цифр. Тому, якщо зима буде схожа на цю, то нам вистачить. Якщо ні, то все рівно ми зараз ще продовжуємо цей газ накопичувати. Тобто все повинно бути збалансовано з нашими прогнозами. А я правильно зрозумів, виправте, якщо ні, що весь накопичений об'єм – це газ саме власного видобутку, що виходить, що ну, це вперше за останні роки ми використовуватимемо газ вітчизняного видобутку, не виробництва? Так, все вірно. Проте тут варто уточнити, чому так сталося. Тому що після повномасштабного вторгнення урядом була введена заборона на експорт газу. Тому приватні видобувники також вимушені або зберігати газ у сховищах, або продавати його на нашому українському ринку. Тому «Нафтогаз» видобуває свій газ і його накопичує перед зимою, і також викуповує його на українському ринку. А частина підприємств теплогенерації до війни використовувала вугілля. А як ситуація змінилася на тепер? Чи маємо ми достатній обсяг запасів вугілля для забезпечення роботи підприємств, які не перейшли на альтернативні джерела? На жаль, з вугіллям у нас трохи гірша ситуація. Наприклад, теплові електростанції вже заявляють щодо необхідності імпорту цього ресурсу. І приватні ТЕС, і державні. Проте є програма заміщення газу
вугілля газом та мазотом. Тому, якщо що, то нестача вугілля може бути ефективно заміщена газом. Пані Олено, хочу ще розпитати вас, якщо можна, про борги державі перед громадами. Адже от, зокрема, у столиці неодноразово заявляли, що держава завинила міському бюджету там просто мільярди гривень через різницю у тарифах. А яка ситуація з цим питанням по країні взагалі? Чи може це стати, ну, скажімо так, проблемою в опалювальному сезоні? На жаль, борги є. Звісно, їх наявність впливає на стан підприємств теплопостачання. Проте критичною це не буде цієї зими, тому що ось буквально сьогодні голова «Нафтогазу» заявив, що за борги ніхто не буде відключений. Тобто газ буде стабільно і надійно постачатись на всі підприємства. Звісно, нестача коштів, вона впливає на якість ремонтів, на можливість замінити обладнання, поставити нове. Маємо те, що маємо, і сподіваємось, що ми пройдемо стабільно цю ситуацію. Але це ж оці борги, про які ми говоримо, це ж чималі суми. Тобто невже чинні на сьогодні тарифи для населення настільки не відповідають ринковим показникам? Тобто чи означає це, що в якийсь момент вони можуть просто суттєво злетіти вгору? Я думаю, що суттєвого підвищення не буде. Насправді тарифи не підіймались вже кілька років поспіль. Ми бачимо, які зараз ціни у нас в супермаркетах, ціни зростають. Так само і необхідне обладнання для експлуатації котелень, вартість того ж самого газу, все зростає. Тому, звісно, тарифи і кілька років тому не покривали собі вартість виробництва, і тим паче не покривають зараз. Проте сподіваємось, що цього сезону в нас не буде ніякого підвищення, бо в нас діє закон, який забороняє підвищувати тарифи саме зараз. Проте ми очікуємо, що уряд буде приймати програми з поступового підвищення тарифів і приведення їх у збалансовану якусь систему з тими витратами, які несуть теплокомуненерго. Пані Олено, у нас минулий опалювальний сезон, навіть попри масовані обстріли росіян, пройшов стабільно. Тривалих відключень тепла було небагато. А чи можна сподіватися, що так буде і цього разу, чи краще все ж таки готуватися до гіршого? Знаєте, у нас зараз у всіх сферах під час цього військового стану така ситуація, що ми повинні готуватись до найгіршого, але сподіватись на найкраще. Зараз Росія, за даними принаймні британської розвідки, накопичує ракети, продовжує накопичувати, аби вдарити по нашій енергетичній інфраструктурі. Але от з власного досвіду, наприклад, у столиці відключення електроенергії з різних причин відбуваються доволі часто, на тривалий час, навіть без обстрілів. От сьогодні буквально один з телеграм-каналів повідомляв, що у Дарницькому районі 95 будинків, там сталася якась локальна аварія. А що нам постійно звітують про готовність енергосистеми, але за фактом ми бачимо, що є якісь дрібні аварії. Що це таке? Чи треба нам готуватися до блекаутів? Давайте не будемо плутати дрібні аварії. Місцеві, локальні, вони були завжди, вони будуть. У нас зношені електромережі, тому якщо ми не будемо їх міняти, робити капітальні ремонти, такі локальні аварії будуть все частішими. Якщо казати про блекаути, то без участі росіян вони неможливі. Наша енергосистема працює дуже стабільно. Тому на мою думку, все покаже перший ракетний обстріл, якщо він відбудеться. Вони зараз накопичують ці ракети, вони, мабуть, спробують їх застосувати. І якщо наша енергосистема вистоїть, то ми можемо казати, що всі ці заходи, які були прийняті, тобто посилення ППО, фізичний захист енергооб'єктів, вони всі були ефективні.
Пані Олено, я вам дуже дякую за ваш час, за ваш коментар. Про готовність енергосистем до опалювального сезону ми говорили з Оленою Лапенко, експерткою проєктів аналітичного центру «Діксі Груп». Дуже вам дякую. На все добре.